Позитивніші історії далі. 85 пар близнят та двійнят в одному місті. У центрі Чернігова на фестивалі зібралися малюки та дорослі, яким пощастило народитися одночасно. Про те, чи важко виховувати подвійне щастя та як воно мати двійника у дорослому віці, розпитали в учасників фесту журналісти «П'ятого». 76-річні брати-близнюки Микола та Євген Ткаченки на фестиваль двійнят приїхали з іншого міста. Все життя вони разом і не уявляють себе одне без одного. У школі задній партой, у армії одна тумбочка на двох, технікум місце закінчили. З віком, кажуть, стали менше схожими один на одного. Утім, духовна близькість з роками лише міцнішає. Чувствується, навіть на далекому розстоянні, не говоря вже в одному місті. Може бути за пределами далеко. І оно як-то щось передається. Щось взяв, куди-то пішов, і це обов'язково вдвоєм все. От така судьба для близнецов. Разом з Миколою та Євгеном у Чернігові на фестивалі зібралося 85 пар близнят. Учасники віком від немовлят до пенсіонерів пройшли центральними вулицями міста. Ми любимо общення з такими ж, як ми, багатодітними батьками. Ну і, в принципі, взагалі я люблю теж такі виходи. Коли багато діток. Для молодих мам і татусів головне на фестивалі – поспілкуватися з такими самими родинами, як вони, та обмінятися секретами виховання двійнят. А нам якби все прийшло зверху. Скажем так, был один ребенок, захотели второго, получили третьего одновременно, бонус плюс. Вот наш оптимизм, три человека, которых нам приносят этот оптимизм. Підлітки-близнюки хизуються, завжди мають компанию, тому ніколи не нудьгують. Разом робити домашні завдання. Списувати. Головна ідея фестивалю – показати, що виховувати подвійне щастя зовсім не складно. Коли в мене були маленькі діти, мені здавалося, що важливо показувати, що бути батьками двійнят – це не тільки складно, але перш за все це круто, це весело, це позитивно, тому, власне, свято так і виникло. Фестиваль двійнят у Чернігові проводять уже вчетверте. Організатори планують збирати близнюків щороку і надалі, адже свято вже встигло стати візитівкою міста. Надія Дворянчук, Чернігів, 5 канал.